Так, ну що, шановні, сьогодні я хочу вам показати квартиру, яка у нас продається на Обчерських Липках за 270 тисяч доларів. Це у нас четвертий поверх, 53 квадратних метри. От така квартира, почнемо спочатку. Вхідні двері, це у нас передпокій, дзеркало, тут для верхнього одягу, будь ласка, шафи, то ще прибереться. Потім у вас відразу при вході є санузол. Тут що у нас? Тут у нас душ. Схований тут. А, не тут схований. Бойлер, вибачаюсь. Так, а де ж у нас бойлер? Цікаво. Зараз будемо з вами шукати. Може тут? Да, ось джекпот. Дивіться, знайшов бойлер. Правильна машина. Тут можна ще щось також поставити. Це ми зафіксували. Потім у нас техніка Bosch, також є посудомийна машина. Двері прихованого монтажу. Тут у нас що у нас? Посудомийка, також Bosch. Ось така штука прикольна. Кухня на блюмі. Два кондиціонери. Диван, який розкладається. Телевізор. Тут можна ще поставити собі бідний столик, або можна за баром, в принципі. Це ми зафіксували. Так, вид з вікна у нас на Липки, але вони ще будуються. Зрозуміло, бачите, люди працюють. Так, зафіксували. І проходимо ще. У нас залишилася спальня. Тут двоспальне ліжко. Кондиціонер. І є гардеробна. Гардеробну зараз ми вам демонструємо. Дивіться. Ну, до речі, гардеробна мені подобається. Багато тут можна речей взагалі скласти. От така квартира. Нульцева. Тільки після ремонту в ідеальному стані. Ціна 270 тисяч. Звертайтеся, мої любі.